дня. Доброго дня, шановні учасники всеукраїнської акції, спрямованої на ушанування пам'яті героїв України та члени координаційної ради з питань національно-патріотичного виховання при Харківській обласній державній адміністрації. Сьогодні у нас розпочинається наша акція. На цю акцію запрошені присутні і запрошені члени координаційної ради та присутні начальник управління у справах молоді та спорту Віталій Володимирович Кириленко, Микола Петрович Ляхович, представник Міністерства молоді та спорту, національно-патріотичного виховання молоді, і головний лікар санаторію, який нас приймає. Сергій Олександр Іванович. Вибачте. До виконання гімна прошу всіх встати. Начальник управління у справах молоді та спорту Харківської обласної державної адміністрації Віталій Володимирович Кириленко. Шановні пані та панове, дозвольте мені від імені голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Світличної привітати усіх з наступаючими святами та з урочистим відкриттям нашого сьогоднішнього заходу. Впевнений, що цей захід пройде на самому високому рівні і усі учасники заходу ще маю надію таку, що ще повернуться к нам на нашу Слобожанську землю. Ще раз усіх вітаю у нас на Харківщині. Слава Україні! Героям слава! Слово запрошуємо Миколу Петровича Ляховича, наше Міністерство молоді та спорту України. Вітаю вас, шановні колеги, шановні друзі. Хочу сказати, що це вже у нас третій захід «Покрова героїв». Перший захід ми зробили ще в 2015 році, він відбувся на Донеччині, це дуже символічно. Тоді ми побували в декількох містах Донеччини, це і Краматорськ, це і Слов'янськ, це і тоді ще Красний Лиман, зараз Лиман, і Бахмут. Тоді ще був Артемівськ. Так от, в кожному з тих міст ми робили якусь таку певну дію патріотичну. Наприклад, у Красному Лимані ми відкрили меморіальну дошку бійцям, які загинули, захищаючи Україну від російської агресії, які були саме лиманцями. От, в Бахмуті ми відкрили дошку біля залізничного коледжу, точніше на центральному корпусі залізничного коледжу, тому що там колись була повітова рада. І в листопаді 1917 року там вперше був піднятий синьо-жовтий прапор. І досі там відповідно стоїш флашток і стоїть відповідна табличка, яка нагадує про те, що Донеччина це завжди була українською землею, там завжди жили українські патріоти.
А у 16-му році ми проводили захід в Одеській області. Це, до речі, мене якраз футболка саме з того заходу. Ми проводили в Завранському районі Одеської області. Він знаходиться десь посередині між Києвом і Одесою, тому що Одеська область дуже велика. І це, знаєте, дуже такий, скажімо, десь забути район, тобто він і по економічних показниках не такий, як і ще на Причорномор'ї. Але оскільки там місцева влада дуже дбає про молодь, про її там національно-патріотичне виховання, то вони спромоглися зробити в цій Савранні, це таке, ну майже село, так, молодіжний центр, в якому там 2 роки працювали представники корпусу миру, там громадянин Сполучених Штатів, я навіть пам'ятаю, звати Роберт, який дітей навчає, там, наприклад, англійської мови. Крім того, вони щотижня спілкуються по скайпу з однорідками в США, в Литві, їздять в гості в Литву, в інші європейські країни. І відповідно, так, для таких дітей, я ще раз наголошую, з якогось забутого райцентру, відкрити весь світ, не лише вся Україна. І вони нічим не будуть, скажімо, поступатися, коли, скажімо, своїм навіть ровесникам із столиці там, чи з обласного центру. І відповідно тому ми там і проводили той захід. І так само ми там мали поїздку по території цього району, заїжджали в село Кам'яна, де в них окремо військово-патріотичний центр працює. Відкрили так само там меморіал борцям за волю України. От, тобто, і вже нарешті в цьому році третій захід ми проводимо на Харківщині. Чому, власне кажучи, вибрали Харківщину? Тому що у нас останні 2 роки складається непогана співпраця з Харківською областю, з управлінням молоді і спорту Харківської обласної державної адміністрації. Ми щороку збільшуємо кількість спільних заходів всеукраїнських. Хочу наголосити, що міністерство може здійснювати лише всеукраїнські заходи, тобто це де можуть брати не менше 14 областей, приймають участь, або міжнародні, де не менше 10% учасників є іноземцями. І от проєкти, які подає нам управління, тобто ми от в цьому році, це вже третій захід, який ми проводимо спільно. І, власне кажучи, самі заходи відбулись дуже на непоганому рівні, дуже хороші відгуки. От, і ми, відповідно, питали наших, і, скажімо, представників громадських об'єднань, які були учасниками цього заходу, цих заходів допомагали організовувати. Я поспілкувався з нашими, з моїми колегами, з головними спеціалістами відділу. От, і, власне кажучи, у нас є така традиція, що коли багато відгуків хороших почуюсь там роботу, тобто, то ми обов'язково вручаємо подяку. І тому саме на цьому моменті, тобто, я би хотів би за вагомий особистий внесок у впровадження національно-патріотичного виховання, зразкового виконання громадянського обов'язку, професіоналізм, відданість справі та з нагоди відзначення Дня захисника України і Дня українського козацтва, вручити подяку від Міністерства молоді і спорту за підписом міністра Ігоря Жданова Котик Світлані Миколаївні. Грамота, покажу, вона така сиренька, але її отримати насправді не так просто. І я, відповідно, хочу звернути увагу значить, і керівників управління молоді і спорту, що вам теж є чим пишатися, тому що дійсно, коли ми бачимо, що люди шукають складно виконувати державні заходи, працювати з державними грошима, тому що зараз вводять закони антикорупційні, вони не враховують реалії життя, проводити ці електронні закупівлі. От, цього не розуміє громадськість, яка думає, що чиновники просто не хочуть робити. І тому багато складних всяких процесів. Але є частина державних службовців, які шукають, як це зробити, незважаючи на всі обставини, на істерію громадськості, на страх перед тим, що можуть дійсно причепитися до чогось, щось там неуважно зробили. От, все-таки втілюють заходи, тобто, і якраз тому ми, власне кажучи, намагаємося відмітити таких людей. Хочу ще звернути вашу увагу, що в цьому році лише Міністерство молоді і спорту здійснило вже станом на зараз 50 заходів, точніше сьогодні один завершується, 51-й в Донецькій області, День рідної мови, там тиждень проходив. От, і це 52-й починається. І ще попереду в нас щонайменше 16 заходів. Це лише наших, всеукраїнських і міжнародних. Крім того, до 14 жовтня Міністерство молоді і спорту як центральний орган виконавчої влади, який координує в сфері національного патріотичного виховання, ми не керуємо, але ми координуємо, збираємо інформацію і подаємо її президенту України. Сьогодні на сайті Міністерства молоді і спорту в розділі національного патріотичного виховання вже зараз, я так думаю, що вже навіть викладено, буде викладено звіт на 219 сторінок, що зроблено в цьому році, наголошую, що рік не закінчився, ще багато заходів буде.
Міністерство молоді спорту, іншими органами місцевого самоврядування, місцевої влади, громадськими об'єднаннями. От, якщо я не помиляюся, це вже по сторінках вдвічі більше, ніж минулого року. Але це, ви знаєте, що кількість не завжди відповідає якості. Тобто, так? Тому все-таки я би хотів, щоб сьогодні ми зібрались з усіх куточків України, тобто, так? І щоб ми обмінялися певним досвідом, проговорили і все-таки шукали моменти, як нам все-таки більш максимально якісно підходити до виконання наших завдань. Хочу звернути увагу, що в 16-му році було опитування молоді про ці місцеві орієнтири. І від 14 до 42% молоді заявило своє бажання брати участь в різних заходах. 42% – це, скажімо, заходах саме національно-патріотичного виховання, наголошую, саме національно-патріотичного виховання. Так от 42% – це ті, які хотіли брати участь в краєзнавчих різних заходах національно-патріотичних, а 14% – там їх багато, десь до 12 напрямків, а 14% – це ті, що хотіли брати участь, щоб стати організаторами або тренерами у сфері національно-патріотичного виховання. А тепер зверніть увагу, що у нас станом на той же рік, у нас на січень по статистиці молоді, тобто громадян віком від 14 до 35 років, 11 мільйонів. І от порахуйте 42%, тобто та скільки мільйонів молоді потребує саме напрямку національно-патріотичного виховання по Україні. В Харківській області, зокрема, близько 800 тисяч молоді. І от зверніть увагу, що навіть тренерами і організаторами хоче бути від 1,5 до 2 мільйонів за тими підрахунками. Тобто це, і ми в той же час, коли ми говоримо про те, що в нас немає якби кадрового ресурсу, немає, тому що, можливо, ми ще не зосередили свою увагу на цих цифрах і ще не працюємо. Я б хотів, щоб ми це обговорили, це опрацювали і обов'язково враховували в майбутньому. Я так розумію, що ми зараз розійдемося по різних секціях. От тут залишиться координаційна рада Харківська. Мені дуже приємно, що ви це організували, що ми це проговоримо. Я готовий там поговорити і по Харківській області, показати приклад, як це буде робитися. Але нам я хочу, щоб ви почули, колеги, таку от річ. Міністерство молоді і спорту своїми всеукраїнськими міжнародними заходами працює лише з активом. Воно працює безпосередньо з тою молоддю, з якою потрібно працювати. І навіть обласна програма, вона не так спрямована власне на ту от молодь є. Вона спрямована на актив по області, з районів, тобто та підтримку таку. А от уже райони і от органи самоврядування і їхні комунальні заклади, ну можливо в області теж якийсь комунальний заклад, так? Вони вже працюють безпосередньо з молоддю. І от нам потрібно, коли ми будуємо свої програми, свої плани заходи, ми повинні з того виходити. Тобто кожен повинен якісно виконати свої завдання. Станом на зараз, не сприйміть те, що я там якби хочу похвалитися, але я хочу сказати, що незважаючи на те, що до 2015 року взагалі в цій державі не існувало такого напрямку, як національне патріотичне виховання, формування власне української громадянської ідентичності не було. Був якийсь відділ, якісь рухової активності, гендерної рівності, патріотизму, духовності, екологічної свідомості, ще чогось всього не перерахую. І коли я в 2015 році прийшов в міністерство ще радником міністра і попросив передати мені, що ви там робили, у вас там десь слово патріотизм, мені принесли папірець, в якому було два речення. Розумієте? Я просто наголошую про те, що сьогодні тільки що звіт виклали на 219 сторінок. От це за 3 роки. Але все одно ми ще дуже багато не охоплюємо. Наші заходи охоплюють до 50 тисяч молоді. В той час, коли є 11 мільйонів, а навіть та молодь, яка потребує наших заходів, їх вже 5 мільйонів. Тобто без роботи на місцях ніякої роботи не буде. Тому ми готові надавати наші майданчики для всеукраїнського спілкування. Це дуже важливо. Важливо обміни між регіонами. До речі, лише в цьому році в цих 50 заходах, що мені сподобалось, ми фактично зшивали нашу Україну, яку раніше розривали, тому що приїжджали люди з різних регіонів. Я дуже, до речі, знову ж таки дякую Харківській області. Фактично у нас не було таких заходів, де би Харківщина не була представлена, тобто завжди приїжджали. Де з'їжджаються, спілкуються. Наприклад, дуже такий шикарний був захід, як на мене, це Джура прикордонних в Черкаській області. Тобто так, коли діти, які займаються по системі Джура з прикордонних районів, у нас їх близько 100,
Так от 70 було прикордонних районів представлено. Тобто ці діти були там між собою перемішані, вони перезнайомились волинські з харківськими, там, з одеські, не знаю, там, з сумськими там, чи з буковинськими. Тобто, от, ну, на жаль, не було лише Закарпатської області взагалі представлено. Тобто, тому, от, як ви бачите, і зараз навіть на всеукраїнському політичному рівні, ви бачите, що це показує. А ми це бачимо ще раніше по нашій діяльності. І тому, щоб ви зрозуміли, що те, що робиться в сфері національно-патріотичного виховання, це є основа національної безпеки України. І знову ж таки, саме Харків є цьому прикладом. Чому? Тому що завдяки тому, що тут у 2014 році в Харкові, на Харківщині, знайшлась, скажімо, критична маса національно-патріотичних свідомих громадян, які вийшли і зупинили війну, зупинили моторол, і вони не змогли тут пролити стільки крові, скільки вони зараз п'ють українською кровою, проливають в Луганській і Донецькій області. Це саме так само за Одесу можна сказати. Та теж, на жаль, пролила кров, загинули навіть діти, загинули від терористичних актів, влаштованих російськими спецслужбами. Але все-таки завдяки високому рівню громадянської свідомості відповідальності це було зупинено. А якби в Харківській області, в Одеській, взагалі було, ну скажімо, рівень свідомості ще вищий взагалі, то не було б навіть, Путін би навіть сюди не йшов. Ви зверніть увагу, як зараз навіть на питання мови, коли ми кажемо про те, що ми не проти того, щоб національні меншини знали свої мови. Тобто Україна це забезпечує за державу. Вчіть, будь ласка, літературу, мову, навіть декілька предметів беріть. Але всі повинні володіти єдиною державною, тому що є райони в Закарпатській області.